Василь Чуднов формує команду. Відомий економіст і політик Ігор Зварич в числі його заступників. Про це новий голова облдержадміністрації заявив на своїй першій прес-конференції. На своїй посаді залишився Олександр Криницький. Принаймні, Василь Чуднов не має застережень до нинішнього керівника апарату ОДА. Щодо інших заступників, то очільник області їхніх прізвищ не називає. Обіцяє відрекомендувати їх вже за декілька днів. Це ж стосується і представлення голови обласного УМВС. Кадрові зміни торкнуться деяких райдержадміністрацій. Основні ключові посади не визначені. Іде технічна робота погодження. Я ніколи не був кривожерливим. Повірте, що і тим більше я розумію, що таке людські долі. Підготовка до зими – одне з ключових питань, яким займеться оновлена ОДА. Це стосується і ремонту прикарпатських доріг. А в наступному році всі зусилля будуть спрямовані на соціально-економічний розвиток краю, обіцяє новий глава Прикарпаття. Щодо стратегічних планів, то завдання номер один для обласної влади – зробити Івано-Франківську область інвестиційно привабливою. Ми маємо всі реальні можливості стати самодостатнім і самоокупним регіоном. І 2020 рік максимум повинен нам це якраз і доказати, і принести. Оце і моя стратегічна мета – зробити Івано-Франківщину самодостатнім, самоокупним регіоном. Одним з перших наказів нового голови стало розпорядження про створення нового департаменту. Його діяльність буде підпорядкована поглибленню інвестиційного розвитку, євроінтеграції і туризму. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.